нашу практику роботи з новими питаннями. І як юристи ми трошки поборемося проти шахраїв в науці. Отже, в нашому університеті склалася така ситуація, що є певні лідери думок, до яких прислухаються і які складають певну тенденцію в певній сфері. Наразі ми маємо таку ситуацію, що кожен науковець прагне опублікувати свою працю у рецензованому журналі, щоб він був рейтинговий, з великим імпакт-фактором, і як наростити хірш, ми теж маємо знати. Але дуже багато з'явилося шахраїв, які наживаються на цьому бажанні наших дослідників. І, як ви бачите, на обкладинці моєї презентації, да, у нас є дуже багато фейкових журналів. Наприклад, ми до 1 квітня, до Юморини, створили такий свій собі журнал International Journal of Fake Legal Research. Ви можете з ним ознайомитися трошки пізніше. От, але, як ви бачите, ми гарантуємо, це буде найкраща ціна, це буде $99 всього, ще він буде з копуса через кей і у веб-сайенсі через мій. По-перше, хочу сказати, що ми всі знаємо, що доброчесний вчений, доброчесний досвідний, так, він відміняється від інших тим, що він власне доброчесний. Він не порушує ніяких етичних кодексів, він не порушує ніяких правил і дотримується вимог ректорів до оформлення власних публікацій. До того ж, його публікації завжди прозорі, тобто він цитує, він дослідно цитує, він перероблює цитування і, звісно, він слідує правилам цитування і оформлює стилі цитування. До речі, він також і обізнаний. Він слідує основним тенденціям у своєму дослідженні і намагається слідувати основним тенденціям у наукових журналах і сподівається на те, щоб його дослідження стало саме цим трендом. Об'єктивність, ну тут багато говорити не треба, кожен науковик намагається бути об'єктивним, незалежним, неупередженим, до речі, це наступна його якість, аби його дослідження дійсно стало повноцінним та різнобічним результатом. Але ми багато говоримо про доброчесність дослідника, але якщо є доброчесність видавця? Це питання наразі, я думаю, стає нагальним, оскільки існують такі практики, що видавець виявляється на доброчесність. Він може скопіювати чужу статтю з відкритого доступу, він може просто не розмістити цитування, яке автор запропонував у своїй статті. І давайте будемо розбиратися, чи є таке явище, як доброчесність видавця, чи за замовчуванням є доброчесна видавця. І чим відміняється доброчесний видавець від доброчесного видавця? Отже, в нашій практиці ми стикнулися з тим, що з'явилася пропозиція опублікувати нашим вченим свою статтю у славнозвісному Law & History Review. Видавництво Cambridge University Press. Але лише за $99, лише зараз і лише у першому випуску 2017 року. Ми, звісно, заінтересувалися цим, зацікавились і провели невеличке розслідування. Ми ж юристи все-таки. І виявилося, що є в нас така контора. Не буду переходити на особистості, але я думаю, більшість тих, хто займається публікаційною активністю науковців, знаю цю словно-звісну фірму, яка видає цей журнал. Як ви бачите, ми на слайді бачимо оригінал та фейк. Це отак. На перший погляд нічим не відрізняється, правда? Подивимось далі. З першого ж листочка ми бачимо в оригіналі, ми бачимо назву, ми бачимо вихідні дані, і ми бачимо, де воно опубліковано і якого року. На фейковому ми бачимо логотипи Ельзевіра і інший логотип, який, я сподіваюся, не належить до жодного. Далі ми бачимо, що це номер, який відміняється лише тим, що в скобочках проставлено двійка. Це дуже добре. І ми бачимо, що вони незаконно використовують торгову марку Cambridge University Press, так, Ельзевір і так далі.
Наступний лист ми бачимо в оригіналі. Editorial Office, редакційна колегія, редактори, коротка анотація, для чого призначений журнал, для кого призначений журнал. Бачимо певні скориговані, скорочені вимоги до публікації. У Феконам ця сторінка відсутня, і з усієї інформації, яка є у оригінальному журналі, тут є тільки ICCN. До речі, з усіх журналів, які ця фірма виробляє, так би мовити, більшість цих журналів містять невідповідні дані. Тобто вони копіюють журнал, додають або інше слово до назви, або змінюють ICCN. До речі, вказують, на наступному слайді видно, вказують імпакт-фактори, вказують рейтинги, але всі ці дані є фейковими. Вони жоден не відповідає дійсності. До речі, якщо взяти ще редколегію, то редколегія змінилася вже, і наші фейкові видавці трохи спізнилися, оскільки головний редактор змінився, і редакційна колегія теж була досить інша вже. Зовнішній вигляд. Як ми бачимо, у змісті є статті, є огляди книг, так? І статей не більше 10, зазвичай. У фейковому журналі ми нарахували близько 80. Різниця. Але головна різниця полягає в тому, що в нашому фейковому журналі виявляється, в Cambridge University Press ми можемо опублікуватися українською, російською та білоруською. Крім того, виглядає наш фейковий журнал досить гарно. Але, як ви бачите, посилання оформлені нашими звичайними квадратними дужками. І я тут, на жаль, не наводжу список літератури, але вам не сподобався. Коли я бачу оформлення навіть не з ДСТУ, навіть не АПА, я не знаю, це щось таке середнє між ДСТУ, АПА та іншими стилями цитування. Це такий науково-український стиль, я би його назвала. І після цього ми звернулися до видавництва Cambridge University Press. Я наводжу на скріншоті частину нашого листа до них. З тим, що ми виявили ось таке порушення їх авторських прав, довго нам не відповідали, але за два місяці, коли ми намагалися пошукати знову нашу фірму видавця фейкову, Google нам видав отакий результат, що відповідна скарга, яку вони отримали, деякі дані заблоковані. Ми вирішили знайомитися зі скаргою, і виявилося, що наші партнери з Cambridge University Press таки відреагували на нашу скаргу. І наразі блокуються пошукові машини за запитом назви фірми і Law and History Review, оскільки правовласник, да, скажімо так, Cambridge University Press поскаржився на те, що пошукові машини індексують невірно його зміст. І це вводить в оману споживачам. Тобто наразі маємо такий результат боротьби. Надалі. Ми вирішили ознайомитися із практикою боротьби з такими фейковими видавцями за кордоном. І виявили, що навіть якщо пошукати нашу цю самозвісну фірму, ми побачимо багато скарг на неї від провідних університетів світу. Дуже нас зацікавила скарга з University of Adelaide з Австралії, оскільки фірма зареєстрована офіційно в Австралії. Тобто дослідники пішли далі, вони сходили на місце реєстрації і побачили, що там нічого немає, там пустили. І вони попереджують просто всіх, що це є хижацький видавець. Але хижацький видавець не дуже собі дозволяє, зазвичай, публікувати обкладинку або щось інше провідного журналу. Пішли далі. Виявили, що вони ще й Чикаго критикували. Але найкращий приклад ми виявили, коли пошукали одну зі статей, опубліковану Law and History Review в фейковому. Виявилося, що ця стаття вже присутня на веб
веб-сайті одного з провідних журналів, який підтримує політику відкритого доступу. Тобто стаття розміщена у 2014 році в відкритому доступі і просто передрукована нашим редакціям. Що ж можемо зробити з цього приводу? Ми пішли ще далі, пошукали судову або іншу практику державних органів, які, можливо, приймали якісь заходи для того, аби попередити дослідників, аби зробити якийсь крок до доброчесності. Так? І виявили, що у Сполучених Штатах Америки розглядалася справа у Федеральній торговельній комісії щодо порушення прав споживачів. Зокрема, компанія Omix, яка незаконно розміщала дані, персональні дані про рецензентів, про авторів і без відома дослідника включала їх у редакційну колегію, публікувала їх статті, які вже були опубліковані в інших виданнях, і таким чином робила собі дуже великий рейтинг. Як і наша українська компанія Хижак, так і Omix входили до славнозвісного Big's. Але чи можемо ми сказати, що ці усі списки недоброчесних видавців, хижаків, чи вони ефективні? Ми трошки поопитували наших дослідників, і десь з 10 людей про ці переліки знають лише 2. Тобто так, ми бібліотекарі, ми інформаційно підковані, ми намагаємося це слідувати цим тенденціям і знати всі тренди. Тобто ми, так, ми знаємо, що є Білс Ліст, є інші блек-лісти, але не знають інші. І, до речі, і Omix, і наша українська фірма обидва Білс Ліст. Що робить Україна? Наше Міністерство освіти нарешті зреагувало на усі скарги і видало, що науковці вводять в оману спеціальним листом. Але чи ефективний цей лист, чи не ефективний, ми, до речі, побачимо скоро, але неможливо самим листом запровадити те, аби науковці могли правильно підібрати собі видання. Для того, аби упередити цю недоброчесність видавців, наукова бібліотека НОЮА розробила декілька рекомендацій, про які розповім трошки пізніше. І хочу вже підійти до юридичної частини доповіді. Чи є це недоброчесність видавця якимось порушенням прав? Або чи це є шахрайство, так? Не. Якщо ми подивимось на статтю 190 Кримінального кодексу України, бачимо, що шахрайство – це заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. Що ми бачимо наразі? Ми бачимо, що дійсно зловживають довірою науковців. Але він усвідомлено не йде на це. Він усвідомлює свою відповідальність за свою публікацію, так? Він усвідомлює, що це його власність, частину прав, на яку він передає видавцеві. І зазвичай наші, не будемо говорити, що це шахраї, так? Можливо, будемо слідувати традиції і називаємо їх книжаками, так? Чи наші книжаки зазвичай роблять те, що цивільно-правовий договір, за яким передаються права на публікацію. Тобто, ми не можемо сказати, що це повноцінний склад злочину шахрайства. З іншого боку, є шахрайство, вчинене з використанням електронної обчислювальної техніки. Так? Ми можемо це взяти до уваги, оскільки ці макети, ці оригінал макети верстаються, робиться редакційного, редакційна колегія, і все це робиться з використанням комп'ютерної техніки. Але теж неможливо сказати, що це є заволодіння шляхом введення в оману. З третього боку, в нас є стаття 192 «Заподіяння майнову шкоду шляхом обману було зловживання довірою». Але чи бачимо ми майнову шкоду? Знову ж таки, наш дослідник свідомо йде на це. Він заключає цивільно-правовий договір. У нього є всі докази, що все нормально, фірма існує, вона офіційно зареєстрована. Чи є це шахрайство? Ми трохи порадилися із нашими кримінально-правовими дослідниками, професорами, і дійшли до висновку, що з нового боку це є шахрайство.
це може бути порушення прав споживачів, дійсно, так? Нас вводять в оману шляхом цієї самої назви. І як результат ми дійшли висновку, що це, мабуть, більше шахрайські практики. Тобто в нас немає повноцінного складу злочину, в нас немає якоїсь омани, вони свідомо йдуть на це, але все ж таки це порушення прав. Тому ми не можемо сказати, що це є кримінально караним злочином. Ми не можемо сказати, що це є цивільно-правовим якимось правопорушенням. Тобто лише ми бачимо порушення прав споживачів, на мою думку, яке тісно пов'язане з шахрайством. Десь на грані вона стоїть, ми на цьому балансуємо, на лезі. З цього висновок те, що ми маємо застерігати наших дослідників від цього. І саме для цього ми розробили такий ресурс, який назвали ISPAN, тобто інформатрія для сприяння публікаційній активності науковців. Його основна мета – це сприяти саме публікаційній активності. Ми не претендуємо на те, аби це був якийсь ресурс, якісь метрики оцінювання. Ми не претендуємо на новизну в цьому дослідженні. Так? Але ми допомагаємо, ми публікуємо якісь новини, ми пропонуємо календар публікаційної активності, календар участі в конференціях. І зазвичай просто мета цього ресурсу є в тому, щоб допомогти досліднику правильно підібрати собі видання для публікації, і аби цей дослідник не став жертвою шахрайських практик. Отже, на цьому хочу завершити і сказати те, що, звісно, ми можемо говорити, ми можемо нічого при цьому не робити, але якщо кожен з нас, як лідер домову в своєму університеті, зробить хоча б один крок на зустріч до причесності, як науковця, так і видавця, ми зможемо зрушити землю. А це, мабуть, приведе до якогось результату.